Є бажання облицювати фундамент будинку піщаником. Товщина плюс-мінус 1 сантиметр. Що це за піщаник такий, Іван? Зараз на фундаменти поштукатурений утеплювач. Які наступні кроки, щоб піщаник тримався добре, а яка сітка потрібна? Дякую. Багато років тому я розробив технологію для облицювання фасадів важкими плитками, котра от зараз вже стала класикою і використовується в технологічних картах. А потім з'явилися вже більш міцні сітки. Але піщаник, я не знаю, що це за піщаник 1 сантиметр, чесно кажучи, тому що ну, це такий матеріал трошки стрьомний в тому плані, що він розшаровується, що він може сипатися. Тобто, ну тут непредсказуємий такий трошки матеріал. Є у нас і гарний піщаник, забув з якого кар'єру, як він зветься, такого гарного, трошки біжевого такого кольору. У нас посольство обліцоване одне на Подолі цим піщаником. Ну, це важкий матеріал. Значить, з приводу обліцювання бажано, щоб у вас був екструдований пінополістирол, тому що це цоколь, тому що він не накопичує вологи, а піщаник все ж таки вологу майже не пропускає. Тобто, коли у нас є цоколь, використовувати бажано ЕППС, котрий у нас має насічку, або ви цю насічку робите самостійно. Але в будь-якому випадку насічка підвищує адгезію і причому дуже-дуже сильно. Зазвичай я клею ППС на СТ-85 під важке обліцювання, тому що ну, на моїй практиці цей матеріал мене жодного разу не підводив, на відміну від інших, саме із-за адгезії. У мене була ситуація, коли я придбав декілька виробників, ну це багато років тому було, і наносив цей матеріал на ППС, так от СТ-85 показав найкращу адгезію. Тому я все ж таки більше йому довіряю. Коли ми використовуємо важке обліцювання більше 28 кг на метр квадратний, бажано вже використовувати сітку оцинковану. Тобто можна придбати штукатурну зверну сітку оцинковану з ячейкою там 15 на 15, 20 на 20 і проволока там 0,8-1 мм. Ну, от так десь. Ця сітка, вона втоплюється в клей. Тобто у вас іде клей, а всередині клея у вас знаходиться ця сітка. І анкер далі ви використовуєте, ну, я вважаю, що краще використовувати з металевим, все ж таки стрижнім, тому що це важке обліцювання, і коли ви б'єте саме ось так, тобто спочатку сітка обліцювання, а потім вже анкер. З термоголовкою бажано використовувати, все ж таки показники по теплоізоляції будуть кращі. Нагадаю, що у нас по останньому ДБН утеплення цоколя в першій кліматичній зоні це 150 мм екструдованого пінополістирола, мінімум. Сітка оцинкована, вона добре тримає навантаження, і оця вся система вона працює наступним чином, що цей анкер працює на висмикування, а ЕППС зі штукатуркою працює на стискання. Бачите, да? Тому анкер треба брати гарний, щоб він гарно тримав, бо працює він на висмикування саме. І далі ви обліцовуєте піщаником. Піщаник бажано все ж таки обирати плитку. Ну, піщаник він різний. Він відрізняється по вологонасиченню, тому я не знаю, який у вас. Якщо у нього гарне вологопоглинання, ну, можна брати клея для керамічної плитки, вони дешевше. Якщо у нього низьке водопоглинання, в такому випадку краще брати клея для гранітогрес, для керамограніту. Тобто це плитка з низьким водопоглинанням, там більше полімерів, тому більше краще адгезія. От, і ви робите обліцовку цокольної частини. На що ви звертаєте увагу? Ну, перше, це те, що штукатурка, оця шпаклівка з сіткою, не доходить до вимощення 1 см, 5-10 мм. Не доходить, друзі, не забувайте про це. Тобто у вас утеплювач, він йде нижче, згідно ДБН, він йде нижче. Ви робите оздоблювання вимощення, наприклад, фігурний елемент мощення, там є бетонна підготовка з армуванням, наприклад, і коли ви обліцовуєте цоколь, бачите, у вас
матеріал і штукатурка не доходять до низу. Оце от місце заповнюється герметиком. Не забувайте, будь ласка, про це. Герметик поліуретановий. І з чим це пов'язано? Справа у тому, що штукатурки, шпаклівки, вони все ж таки підсмоктують вологу. І коли знову вже дощ, сніг намітає, да, вони можуть цю вологу підсмоктувати. Якщо це металева сітка, ви потрапляєте, як це місце різа. Тобто там може пойти ржа і буде руйнація. Далі клей підіймає вологу вище, насичує клей шпаклівку вологою, приходить мороз, і все це починає ламати, відстрілювати і так далі. Тому не забувайте про те, що повинен бути оцей розрив. Наступне. Не можна обліцовувати перед самими заморозками, тому що інакше воно не буде триматися, які б клея ви не використовували. Так, є.